Що ж, це спецпроект USA plus UA, випуск номер 27, екватор перейдений. Вже більше як півроку ми існуємо, працюємо, розглядаючи різні політичні процеси під призмою відносин США та України. Нагадаю, що прем'єрний показ відбудеться в п'ятницю ввечері на каналі Радіо UA Чикаго, а вже в суботу ви зможете нас переглянути на каналах UMN та Scripin UA. Так. Отож, сьогоднішньою гостею нашого проекту з Романом є надзвичайний та повноважний посол України в США, пані Оксана Маркарова. І поговоримо ми про найбільш актуальне, думаю, про те, що на що ми відповіді досі не могли ніяк знайти. Тому, пані Оксано, вітаю вас. Вітаю Чикаго, вітаю Україну. Так, вітаннячка і вам. Я не в Києві, правда, це не секрет, бо я в Верховині, там, де у нас в евакуації центральна студія опинилася після 24 лютого. Я інтригував глядачів, казав, у нас буде така гостя, і ось ця гостя є. Я шалено вдячний вам за те, що ви погодилися взяти участь в нашому неоковирному проєкті. Я думаю, що це важливо. І одразу будемо рухатися вперед. З подяки від глядачів і від мене. У нас буде перехресне інтерв'ю, насправді. Дмитро ставить питання, я ставлю питання, для того, щоб не повторюватися. І, в принципі, дуже, дуже ефективно витратити наш спільний час, бо часу у нас мало, часу до перемоги. Так, піджимає. Авдіївка, вона тим більше сьогоднішня подія. Це найголовніше. Головніше за смерть так званого опозиційного росіянина, так званого, там десь за північним колом в Лабетнангах. Тому, Дмитро, починай ти. Власне, я хотів би розпочати, пані Оксано, якщо ви не проти, з питання. Воно дуже пов'язане з Авдіївкою. Запитання від військовослужбовиці, матері п'ятьох дітей, яка перебуває на фронті з лютого 22-го року. Отож, цитую. Наступного тижня буде 2 роки, як триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації на українські землі. 10 років, як триває російсько-українська війна. Ситуацію стабільною на фронті назвати не те, що не можна, це категорично неправильно. Пекло, яке зараз розгорнулося в Авдіївці, нагадує Бахмут. Нагадує катастрофу на Азовсталі, де гинуть кращі наші воїни. Люди нашої нації, якими ми пишаємось. В той же самий час надійний, як ми думали, надійний основний партнер Америка, а точніше Конгрес, йде на канікули, не поставивши життєво необхідний пакет військової допомоги на голосування. Рік тому Байден у Вашингтоні бив себе в груди і говорив, що Сполучені Штати ніколи не залишать, не кинуть Україну один на один з ворогом. То тут питання. Що ми бачимо зараз? Вибори важливіше? Перемога одного з кандидатів важливіша за іншого? Питає військовослужбовець. І ще також додаткове питання. Як так сталося, що до цих пір вище керівництво країни не розуміє, тут мова йде про Сполучені Штати, не розуміє, що це війна не десь там далеко, це не є регіональний конфлікт, а це боротьба двох цивілізацій, боротьба за право бути. І якщо не ми, то нас, а після будете ви, тобто Сполучені Штати. Знову ж таки, нагадую, що це є питання від військовослужбовиці, яка перебуває на фронті з 22-го року, лютого, коли почалася війна в Україні, повномасштабна війна проти Російської Федерації. Вам слово, пані Оксано. Дякую, пане Дмитре. Ну і, по-перше, користуючись нагодою, хочу подякувати їй за службу, як і кожному нашому військовослужбовцю, який обороняє нас, і завдяки їй ми можемо займатися тим, чим ми займаємось, представляти Україну, я безпосередньо тут, і вибивати ту допомогу, яка нам потрібна. Я хочу сказати, що насправді наші союзники розуміють ситуацію, да? Але і Сполучені Штати є надійним союзником. І я впевнена, що ми побачимо момент, коли, я сподіваюся, що він буде дуже скоро, коли допомогу нам буде підтримано, продовжено. І насправді це ж не перший раз, коли такі складні йдуть дебати. Ми вже забули, я трошки нагадаю, давайте, як ми проходили це 2 роки дуже швидко, і потім скажу, де ми знаходимося зараз і який план далі. Тобто над чим ми працюємо для того, щоб цей п'ятий додатковий бюджет був затверджений так само, як і попередні. То насправді дуже швидко було ухвалено тільки найперший додатковий бюджет, який було ухвалено буквально наступний місяць після початку повномасштабної війни. Хоча ми розпочали дуже активну роботу з Сполученими Штатами відразу, як я приїхала сюди послом ще в квітні 21-го року, і ми в 21-му році підписали угоду про військове співробітництво, вона є не публічна, але на 5 років заклала ці основи. Якщо ви пам'ятаєте, в грудні
першого щороку вперше президент Байден скористався своїми повноваженнями президентських виділень і виділив пакет перший, ще не маючи додаткових бюджетів, завдяки якому в січні ми почали отримувати більше джавелінів, готуватись уже до вторгнення. Перший пакет на 13 мільярдів дійсно пройшов дуже швидко. Адміністрація подала, обидві палати проголосували, швидко пройшло. Другий, дуже багато хто не пам'ятає, на 40 мільярдів, було зупинено сенатором Ренд Полом, який, до речі, зараз дуже активно виступає проти. І після того, як він був проголосований, поставлений на голосування, досить певний час йшли по ньому дебати. Третій був менший пакет, тому пройшов швидше, а от четвертий пакет, пам'ятаєте, в грудні був затверджений на весь цей рік, насправді дебати по ньому тривали більше 4 місяців. Ми теж вже зараз не пам'ятаємо, але попередній пакет закінчився, той ще не розпочався, тобто досить була теж напружена ситуація. Я говорю це не для того, щоб пояснити чи якось виправдати дії наших союзників, а для того, щоб, по-перше, Сполучені Штати – демократія, така сама, як і Україна, і ми за це боремось. І є різні точки зору. Кількість наших союзників і тих, хто нас підтримує, насправді не зменшилась. Але подивіться, що сталося за останні 6 місяців, коли ми увійшли в цей досить складний передвиборчий рік. Було подано наш пакет, після того спікер попередній втратив свою посаду. Поки шукали нового спікера, тому що якраз в присутності спікера є процедура, по якій можна без спікера внести на голосування законопроект, а от без спікера ніяк не можна. Коли було обрано нового спікера, все почалось фактично знову. Тому дебати щодо внутрішнього кордону – це не тільки питання виборів. Насправді питання, і ви тут, Дмитро, мабуть, це відчуваєте, знаходячись в Чикаго, питання проблем з кордоном, з міграційним законодавством – це супернагальне питання для американців. І незважаючи на те, що американські, українські прапори досі в багатьох будівлях висять не тільки в Вашингтоні, а й в Америці. Незважаючи на те, що коли ми розказуємо, спілкуємося не тільки в Вашингтоні, а в інших містах, люди нас підтримують, звичайно, власні інтереси і власна країна, і власні проблеми завжди для людей будуть ближчими. Наша задача переконати, що всі ці проблеми, якими великими вони не були, вони насправді, як сказати, можуть збільшитись в рази, тому що та проблема, яку позиціонує зараз Путін, не тільки для нас це екзистенційна загроза, ми боремось за власне існування і виживання, але насправді для будь-якої демократії, тобто якщо Путін виграє, то це кінець світу такий, як ми знаємо, для всіх цивілізованих країн. І ми цим займаємось, тому це якби то, в чому ми знаходимося. Ще маленька ремарка. Нам здається, що зараз складний час. Я думаю, що цей час буде нам здаватись не таким складним, коли ми з вами будемо розмовляти десь наприкінці літа або на початку осені, коли передвиборча кампанія зайде вже в свою фінальну фазу. Де ми знаходимось? 4 місяці група перемовників намагалась знайти компроміс для того, щоб проголосувати пропозицію Білого Дому, яка включає Україну, Тайвань, Ізраїль і кордон. Група перемовників домовилась. Винесли його на голосування, воно не було проголосовано. Частина республіканців досі дуже палко підтримує вирішення проблеми з кордоном, частина – ні. Законопроект не знайшов свого підтримки, і ми дякуємо обом лідерам в Сенаті, насправді, і лідер Шумер, і лідер МакКоннелл, які дуже швидко не тільки внесли окремий законопроект для 3 країн, а й фактично разом з українським кокусом нашим в Сенаті знайшли цих 70 голосів, які проголосували, його підтримали. І 2 дні тому законопроект уже опустився в палату. Палата представників повинна не раніше, ніж через 72 дні почати розглядати, не змінювали вони свій графік, пішли на 2-тижневу перерву. Однак ці 2 тижні тривають дуже активні дискусії. Сьогодні, не знаю, чи ви вже повідомляли, зареєстровано альтернативний законопроект, який подано групою, така є в Конгресі група в Палаті представників, називається Problem Solvers, ті, хто вирішують проблеми. 10 конгресменів двопартійно подали законопроект, в якому є знову кордон і міграційна частина, Україна, Ізраїль, Тайвань, але для наших 3 країн тільки військова допомога. Це не законопроект, який всі погодили, це стартовий такий майданчик для дискусії. Плюс дуже активно обговорюють всі члени комітетів, голови комітетів, ви знаєте, в палаті великі прихильники, не тільки демократія, підтримувачі України,
очільники комітетів Макол, Роджерс і Тернер. Тернер нещодавно з делегацією був в Києві. Дуже активно виступають, навіть надрукували власний такий свій звіт, який називається «Перемога України», і що для цього треба зробити. Тому складно, я розумію, всі ну, такі незадоволення, да, вдома, як дипломат, звичайно, я можу переконувати, просити, наполягати, інформувати, але у нас немає насправді іншого виходу, ніж переконати наших друзів. І у наших друзів насправді немає іншого виходу, як підтримати. На жаль, це займає так багато часу цей раз, але я впевнена, що ми знайдемо, і я хочу сподіватися, що це буде найшвидший варіант внесення законопроекту, його голосування. Однак є й інші варіанти, як альтернативні, так і, ви вже, мабуть, читали різноманітні інструменти, як можна внести на голосування і без спікера. Однак, знову ж таки, подивіться сьогоднішню заяву спікера, де він, знову ж таки, про Україну чітко говорить, незважаючи на дебати, незважаючи на внутрішні питання, він говорить про те, що треба знайти і шукають механізм, як це зробити. Пані Оксана, невеличке доповнююче питання. Так в чому полягає проблема зараз, коли забрали цю міграційну реформу? Чому ніяк не можуть це проголосувати? Що не так? В тому, що дуже велика кількість конгресменів хоче бачити цю міграційну реформу. І, звичайно. І говорить, ну давайте не забувати, що в цьому році в Сполучених Штатах не тільки вибори президента, а також вибори в Конгрес. І якщо ви помоніторите американську пресу і помоніторити американську, то американське телебачення, то питання кордону, особливо у прикордонних штатах, це величезна проблема. І цю проблему дуже багато не тільки губернаторів, а й представників і громад говорять, що треба вирішити. Тому тут іде дуже велика внутрішня дискусія, яка, ще раз, на жаль, прив'язана до нас, але не має до нас ніякого відношення. Але для багатьох, от коли ми навіть в Сенаті під час голосування виступали не тільки ті, хто просто постійно не підтримує Україну, да? Ну, тобто для нас не були дивними виступи там сенаторів чи Рен Пола, чи Лі, чи, ну, тобто вони послідовно займають таку позицію, але виступали ті, хто нас підтримує, які казали, я підтримую Україну, але я не можу повернутися і сказати своїм виборцям, що я Україну, Ізраїль і інших союзників знайшов час підтримати і не знайшов часу і можливості переконати колег проголосувати за те, що потрібно моїм виборцям. Будемо переконувати далі, і я сподіваюся, що це питання вже от найближчого часу знаходження вирішення. Важка, усердна праця вас чекає попереду. Тому, а немає іншого варіанту, насправді. Дивіться, знаєте, колись в часи роботи в Мінфіні у мене був улюблений такий жарт, він, може, був сумний трохи жарт, коли запитують, що ви робите 1 січня, відповідають, будемо кататись на санчатах, а якщо снігу не буде. Ну, нас це, звичайно, розстроїть, але не зупинить. Тому питання які? Який у нас вибір? Ми всі повинні зробити все для того, щоб наші військові мали зброю, наш бюджет мав допомогу, яка не менш важлива, ніж зброя. Тому, якщо навіть не виходить десь, це не привід опускати руки, це привід просто подвоїти зусилля. Цікавий підхід, з одного боку. Ну, ви знаєте, що вас критикують, та, напевно, в Україні, що там Маркарова, що вона там мало ініціативна. Я не критикую, я не можу критикувати, тому що для того, щоб критикувати, треба знати абсолютно весь обсяг роботи, яку веде українське посольство. Ясна річ, що Україні потрібне лобіювання її інтересів. Воно не може статися в один день. У нас з Дмитром це не перша програма, і там у нас приходять різні громадські організації, активісти українські. Знов-таки, я не можу з відстані оцінити потуги з лобіювання. Це величезна робота. Тобто, з мого погляду, як там громадянина України, ви мусите постійно стукати в двері Конгресу, Білого Дому, Пентагону і так далі. Я не знаю, наскільки гучно ви стукаєте туди. Ну, ви можете це прокоментувати, бо це не питання, це лише затравка до питання. Бо ми живемо під час війни. Це стресовий стан. В Україні, от сьогодні у нас головна новина в день запису, це у нас яке 16 лютого, у нас головна тема Авдіївка. Ясна річ, що хлопці, які там, жахливі кадри звідти приходять, і вони озираються. Ну, і де ж ця американська допомога, яка була обіцяна? І тут от питання від військовослужбовців, все це було концентроване.
Ніхто ж за язика Байдена не тягнув, що от ми будемо стояти, ніхто Остіна за язика не тягнув. І ось раптом ця допомога припинилася, і ми бачимо насправді такі дива, як Україна може перемагати зовсім асиметрично. Ну, от, візьмемо Чорноморський флот і там ці от всі дрони, які виявляються потужнішими за якісь величезні там десантні кораблі, ракетоносці і так далі. І тут яскравий приклад. Є у нас якась потаємна зброя, про що можна сказати, звісно, на кшталт дронів в дипломатії і в лобіюванні інтересів України. Яку мову треба застосовувати, бо я не дипломат. Слухайте, мене взагалі туди не можна пускати, бо я б уже Трампу все сказав. І Байдену, не знаю, кому ще Салівану в очі, так? Чи є у нас якась така потаємна зброя дипломатична, як на кшталт оцих от дронів, що може призвести нас до перемоги? Тому що ви правильно говорите, у нас іншого шляху немає. Нам треба рухатися вперед, але американська допомога тут є суттєвий той сегмент, який, ну, це підтримання, фактично дуже потужне підтримання тилу, те, що у нас за плечима у хлопців. А зараз... Ну, я не знаю, як ми їдемо досі і як ми вціліли в цій ситуації. Незабаром буде 2 роки, як почалася велика війна, і 10 років, як триває російсько-українська війна. Якщо можна, трошки про потаємну зброю. Така от дипломатична армія дронів. Ви в нас будете головний дрон, ми вас назвемо Оксана, ну, тут саме ім'я вже достатньо. Не будемо придумувати Магура або там Малюк. Дякую, Романе, за це. За декілька частин запитання. Давайте я спробую всі їх прокоментувати. Та. Ну, перше, щодо того, що припинилась допомога Сполучених Штатів. Насправді, те, що ми не проголосували і не досягли поки що голосування бюджету на 2024 рік, не значить, що припинилась допомога. Тобто на сьогоднішній день єдина допомога, яка припинилась повністю, це безпосередньо бюджетна допомога. Останній транш ми отримали минулого жовтня місяця. Але постачання зброї досі йде. Якщо ви пам'ятаєте, влітку минулого року були такі виділення і по різним пакетам, там мільярд, 2-3 мільярди. Більшість з них були саме на закупівлю, виробництво і постачання щомісяця йде за графіками. Я, на жаль, не можу деталі коментувати, але ми їх бачимо, і Міністерство оборони, і Генштаб, тому постачання йде. Питання просто в тому, що нам треба максимально швидко ухвалити законопроект, щоб не було перерви в майбутньому, щоб ми зараз могли замовляти те, що нам треба замовити. Стосовно допомоги Америки, ну, станом на лютий 22-го року, мало хто би тоді сказав би, що нам вдалося б зробити навіть те, що ми отримали. Тобто, давайте, ці 4 бюджети, які виділені, 23 мільярди доларів грантової допомоги в бюджет. Ми, насправді, тому і можемо виробляти самі і дрони, і все решта, що фактично ця частина допомоги від Америки, вона ключова була, і вона ще раз безповоротна і безвідсоткова, на відміну від інших партнерів, якою ми оплачуємо наші всі видатки. Ну, більшість наших видатків, крім зарплат військовослужбовцям, військових прямих видатків, оплачується нашими партнерами. 65, більше вже навіть мільярдів, це військової допомоги. Це дуже багато. Тому питання, тобто позиція Сполучених Штатів насправді не змінилась. Є демократичні перепони, але вона не змінилась. Сполучені Штати з нами, вони підтримують і будуть продовжувати підтримувати. Ми сьогодні це чули від віце-президентки, від президента. І ще раз, я впевнена, що ми побачимо фінальні дії, так само, як і Сенат, після дуже складних дискусій проголосував. Я впевнена, що ми побачимо рішення від Палати. Тому, ну, це питання, якби просто треба продовжувати не просто працювати, а переконувати всіх в ситуації, коли і розпиляється увага, тому що трапився напад Хамасу, трапилися ситуації в інших питаннях. Є велика частина людей тут, які бачать загрозу в Китаї і бачать набагато меншу загрозу в Росії. Тут теж треба переконувати, чим займаються дипломати. Ну, мені здається, що... І знову ж таки, всі ці питання, повірте мені, ну, мабуть, можливо, колись, коли я вже не буду дипломатом, я зможу про це написати книгу, я зможу написати про багато моїх непублічних розмов, про те, як іноді не просто хотілося, а й говорилось те, що ми чуємо від людей вдома, тому що насправді і я, і всі в посольстві
тут України, в Сполучених Штатах, ми ж всі маємо сім'ї вдома, ми всі на постійному зв'язку, в тому числі і на, з людьми, які зараз в найгарячіших точках. Тому іноді хочеться взагалі сказати те, що хочеться сказати, але наша задача збільшувати співпрацю, збільшувати допомогу, тому десь доводиться себе стримувати. Однак, ми в посольстві, так само, як колись в Мінфіні, зробили упор на те, щоб бути максимально прозорими в тому, що ми робимо. Звичайно, ми не все виставляємо в наші соцмережі, але я думаю, що навіть з того, що виставляємо, можна побачити, чим займається посольство і яким чином ми намагаємося цю підтримку максимально збільшити. І я думаю, що той результат, який був за 2 роки навіть з виділеними бюджетами, допомогами, секретарем Остіном, який не пропустив навіть через хворобу жодного, а в нього серйозна досить хвороба, засідання групи «Рамштайн», яку він сам створив, де він понад 50 країн збирає щомісяця. І фактично ми беремо участь в цьому засіданні віртуально і невіртуально, коли воно проходить особисто. Фактично просто не тільки говорить про те, що буде робити і що робить Америка, а збирає допомогу з інших країн, в тому числі для нас. Але працюємо над чим? Перше, працюємо постійно з Конгресом. Ну, це безумовно пряма робота, яка, ну, тільки от за останні 4 дні, ну, я думаю, що більше 50 дзвінків і зустрічей, які стосуються, ми їх не викладаємо публічно, але це постійна робота. Постійна робота з Конгресом, частина її в тому числі публічно доступна. Білий Дім, Пентагон, департамент, ну, Мінфін, тобто департамент Treasury, Commerce, робота над санкціями, ну, це взагалі щоденна практично робота постійна з нашими партнерами. Плюс я дуже рада, що ми за ці 3 роки не тільки налагодили роботу посольства, а ми налагодили дуже багато паралельних таких зв'язків. Тобто у нас немає жодного міністерства в Україні, яке не працює напряму з своїм департаментом тут. Скажу вам чесно, я працювала в уряді раніше, так було не завжди. Тобто це зовсім інший рівень співпраці, який зараз є. Чим ми займаємося, чому ми дуже багато приділяємо культурній дипломатії, освітній дипломатії, ну, всі, які додаткові релігійній дипломатії. І ми це робимо, знову ж таки, з 2021 року, не тільки відкривши український дім тут, а й фактично працюючи по всій Америці з кожним осередком нашої громади, не тільки з центральними офісами, там УКК і всіма іншими, але фактично у нас дуже багато зараз регіональних таких дуже-дуже активних осередків громади. У нас більше 10 почесних консулів, які теж дуже активні, насправді, всюди від Пенсильванії до Чикаго, до Сіетла. Зараз в Каролінах дуже активна громада, я вже мовчу про Каліфорнію, Флорида, ну, тобто по всьому, і зараз додаємо ще почесних консулів на Середньому Заході, скоро буде Індіана, інші, тобто це робота з місцевими громадами. У нас, ну, я там не скажу зараз скільки, але теж можна дуже легко подивитись, за 2 роки скільки у нас було делегацій, не тільки парламентарів сюди в Вашингтон, це дуже важливо, але регіональних делегацій. Пастори, дуже багато, з Радою Церков ми проводимо вже далеко не перший, дуже багато візитів, де вони або разом приїжджають, або окремі пастори. Ми проводимо дуже багато культурних заходів. От зараз у нас до 2-ї річниці будуть великі раллі всюди. І це дуже важливо постійно нагадувати людям. Тому, ну, тут, як скажу, якогось секрету, як ви кажете, дипломатична армія дронів, просто треба робити це все, помножити на 100, 200, 300, тобто то, що ми можемо робити нашою невеличкою командою посольства і максимально робимо, запрошуємо всіх долучатися, співпрацюємо з усіма громадськими організаціями з дому. Ну, я не знаю, у нас від музичних до митців, до борщів, до все, чим, де можемо долучитися, допомагати, все робимо. Ну, звичайно, наша головна задача — Білий Дім, Держдеп, ну, Пентагон. Борщем Трампа не переконаєш. У мене, знаєте, уточнююче питання є. Слухайте, скажіть чесно, коли у вас починається робочий день і коли він закінчується? Просто от це не таємна інформація, можна буде зробити висновки. Не таємна. Як правило, я починаю в 8:30, я вже на роботі. Ну, це на роботі, але починаю я іноді раніше, тому що бувають зуми з Києвом, тоді я просто, ну, іноді вони бувають, коли у нас ніч.
теж доводиться приєднуватись. Тому, ну, як правило, 8:30 я вже починаю, закінчую, як правило, ну, не знаю, 9:10. Якщо, коли, наприклад, засідає Конгрес і Палата, ну, от коли Сенат засідав, вийшло 2 дні безперервних, довелось, правда, трошки поспати, тому що Я чого запитую, тому що від вас, ну, ви ж дипломати, я вже говорив, Дмитрові, юристи, це складні співрозмовники. Вони дуже, дуже оптично відповідають, тобто, в принципі, багато що не можуть сказати. Ну, там, адвокати, зокрема, і дипломати теж. І тому я так здалеку з'ясував, бачите, 8:30, 22:00. Подумайте, ті, хто там критикує. Перед тим, як критику щось спочатку поцікавтеся, я чекаю на книжку. Дмитре, тепер твоя черга. Я теж чекаю на книжку, буду читати, і ще раз вас запросимо, щоб її обговорити. А пані Оксано, ви згадували про те, що зброя продовжує надходити в Україну, але сьогодні Джон Кірбі заявив, що в США повідомили про можливу втрату Авдіївки через брак боєприпасів. А перше питання, що з боєприпасами? А друге питання до вас буде про те, що Санкції проти Росії і проти російських компаній. Bloomberg, здається, повідомляли, що Російська Федерація за минулий рік закупила чіпів зі Сполучених Штатів та Європи на понад 1 мільярд доларів. І доповнюючи цю тему, сказали в New York Times, що соцмережу X Ілона Маска звинуватили в отриманні коштів від терористів. То ваші коментарі стосовно цього. Перше, це боєприпаси, друге, це санкції на російські компанії. Дивіться, боєприпаси, перше, незважаючи на те, що боєприпаси надходять, їх було недостатньо, а є ще менше. Тому абсолютно чіткий наш меседж всім тут. Нам потрібно максимально швидке не тільки ухвалення бюджету, але нам також потрібно, чому ми працюємо над співвиробництвом. Да? Це окрема лінія роботи, яка почалась дуже активно минулого вересня після візиту президента. І у нас вже було 2 наради, одна в Україні, компанії саме, одна тут, під керівництвом Білого Дому і Офісу, для того, щоб максимально спростити бюрократичні питання, які дозволять американським компаніям швидше робити співвиробництво. І ця програма «Франкінсем», тут ми її так називаємо, це спільне виробництво, як використання старого нашого обладнання з новими ракетами, чи, ну, тобто максимально швидке поєднання спроможностей для того, щоб можна було збільшити їх, це дуже важлива частина. Але, ну, ще раз, зброї недостатньо. Ми воюємо з набагато потужнішим союзником, і тут як треба надавати більше, виробляти більше і підтримувати власне виробництво у нас вдома. Санкції. Це, ну, мабуть, я не можу навіть сказати, що це пріоритет номер 2, тому що це рівнозначний пріоритет номер 1. Воюючи на полі бою, ми можемо бути успішнішими, якщо Росія буде ізольована і належним чином санкціонована. Сполучені Штати, звичайно, один з лідерів по запровадженню санкцій, більше 62 пакетів уже санкцій запроваджено за цей час. Однак ми сьогодні постали перед таким питанням, що максимально, от ви говорили про те, що закуповують чіпи, напряму в Сполучених Штатах чи в американській компанії, безумовно, вони не закуповують. Однак в обхід через дуже багато країн, звичайно, на жаль, це триває. Тому зараз пріоритет номер... Як це можна зупинити, щоб не закуповували через треті країни? Є декілька інструментів, але я зараз скажу, ну, в кінці свою точку зору і над чим ми зараз працюємо, тому що ми не маємо часу бігати за кожним порушником. Вірніше, це треба робити, і ми підтримуємо всі ці дії. Однак це займе забагато часу. Тобто зрозуміло, що є певні речі, які санкціоновані і заборонені. Є цілі сектори, які заборонені і санкціоновані. І зараз практично щотижня, якщо ви подивитесь, ми про це постійно теж повідомляємо в мережах, Сполучені Штати або кримінальні починають провадження і навіть арештовують, або повторні і подвійні санкції вносять на тих, хто допомагає ухилятися чи обходити ці санкції. І це дуже важливо. Однак нам здається, що зараз треба максимально збільшити санкції. І збільшити в тих секторах, які мають, скажімо так, вплив на інші сектори також. Я говорю про фінансовий сектор і про банки. На сьогоднішній день Сполученими Штатами санкціоновано 46 російських банків. Це більше, ніж з SWIFT виведено, більше, ніж санкціоновано в інших країнах, але це дуже мало, якщо порівняти
з тим, що в Росії є 326 зараз, якщо не помиляюсь, банків. Було 330. Це дуже мало. І якщо ми будемо іти стандартними процедурами, доводити конкретно цей банк, ось де він займається підтримкою війни, ось тому його треба санкціонувати, то це дуже довго. Тому ми запропонували нашим колегам новий підхід санкціонувати, запровадити секторальні санкції для фінансової системи повністю. І це зараз нам здається дуже важливий такий елемент, тому що якщо ми санкціонуємо всю російську банківську систему, це дуже серйозно зупинить інші країни в тому, щоб продавати Росії те, чого їй так сильно бракує, тому що цим вони будуть наражати свої банківські і фінансові системи на вторинні санкції. А повірте мені, на це звертають увагу не тільки друзі і притомні країни, а звертають увагу ті, хто допомагають Росії. Тому це от тобто зараз у Сполучених Штатах декілька напрямків роботи. Нові санкційні пакети, які будуть оголошені, і деякі будуть оголошені найближчим часом, і боротьба з ухилянням санкцій як на рівні країн, так на рівні конкретних учасників. Ну, тут тільки... Пані Оксано, тут раніше повідомлялося, що Комітет Сенату Конгресу США підтримав законопроект про передачу заморожених російських активів Україні. Мова йде про 300 мільярдів доларів, якщо я правильно розумію. На якому етапі зараз цей процес? Цей законопроект називається Repo Act. Його дійсно підтримали комітети уже і Сенату, і Палати представників. Сенату в січні місяці, Палати представників ще минулого року в листопаді. 300 мільярдів, про які ми знаємо, які заморожені активи Центробанку, ну, тобто суверенні активи Росії, безумовно повинні бути забрані і віддані Україні. Це питання було дуже складним для того, щоб його зрушити. По ряду цілих причин ми не змогли просунутися в 22-му і на більшу половину 23-го року з цим питанням. На щастя, зараз ми бачимо розуміння нарешті спільними діями всієї великої команди вдалося зрушити це питання з мертвої точки. І на сьогоднішній момент міністри фінансів групи 7 активно, дуже і не тільки групи 7+, активно обговорюють це питання. Чому не тільки Сполучені Штати? Тому що насправді, і тут можна сказати, на жаль, в Сполучених Штатах знаходиться дуже невелика частина від цих коштів. Більшість їх знаходиться в Європі, більшість в Європі знаходиться, як ми знаємо, в Бельгії. І безумовно, тут треба скоординоване рішення так для того, щоб їх конфіскувати. Наша позиція дуже проста. Перше, Росія, агресор, яка напала, руйнує абсолютно неспровоковано, це не вимагає уже доказів. Більш того, на рішеннями ООН, якщо, може, вони там не для чогось іншого не підходять, то для цього вони дуже чітко підходять. Більшість країн дуже чітко зазначила, що Росія саме це зробила. Більш до того, суд в рамках безпосередньо Організації Об'єднаних Націй ще в березні 22-го року постановив рішення для Росії припинити операцію і забратись. Вона порушує рішення юридичного органу ООН. Друге, у нас є звіт, який ми робимо постійно, і буквально на днях було оголошено нове його оновлення. Світовий банк разом з урядом робить так званий оцінку руйнувань, які вчинила Росія. RDNA він називається англійською. І станом на кінець 23-го року цей звіт підтвердив уже збитків, які завдані. І це, знову ж таки, це виключно прямі фізичні збитки. Тобто це не збитки від втрати підприємств. Це просто фізично зруйноване майно підтвердили на 486 мільярдів. Тобто ми маємо третьою стороною, незалежною, більш того, Світовим банком, до складу якого сама ж Росія теж входить, як один з акціонерів, підтверджено, що прямих тільки збитків уже є мінімум 486. Тому у нас точно є всі підстави говорити про те, що 300 мільярдів нам повинні бути віддані. Зараз колеги, особливо в Європі, обговорюють різні креативні варіанти. Да? Податки, обкладання податками цих грошей і віддачу нам податків, відсотками, використання їх як застави під ще щось. Знову ж таки, поки ми знаходимо рішення, можна говорити про такі, звичайно, ми вітаємо рішення, які дозволять щось отримати з них зараз, але це ні в якому разі не має бути заміною прямого, зрозумілого і єдино правильного рішення – конфіскації цих грошей.
два законопроекти, які є в палаті і в сенаті, я впевнена, що вони будуть підтримані, але ми теж повинні розуміти, що це не законопроекти прямої дії. Це законопроекти, які надають повноваження, вимагають, рекомендують, як це зробити, але рішення все одно буде за адміністрацію. Ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що це рішення 24-го року. Тобто ми побачимо це рішення. Це гра вдовго, насправді, так само, як і чекати ці 60 мільярдів в цьому законопроєкті, тому що ми бачимо, що воно просувається дуже, дуже кволо через всякі там принципові позиції. Я, чесно кажучи, погано розумію логіку Джонсона і там Трампа, тому що я не в виборчому процесі. Та всі перешкоди, тому що в Україні говорять одне, ну Трамп говорить, там позичте гроші. Наші вже кажуть, давайте позичимо, нам треба, нам потрібна військова техніка, нам потрібна грошова допомога, вона вже потрібна, вчора потрібна, не завтра, а і тому тут уже готові махнути рукою. Ці всі витребеньки, вони погано в Україні розуміються, ну ви це прекрасно розумієте, та? Але дивіться, я про коротші якісь речі хотів би сказати. От Україна підписала угоду про гарантії безпеки з Британією, в першу чергу, от потім з Німеччиною підписала, і сьогодні ще підписала з Францією, як стало відомо. От я дивлюсь на стрічку новин, три країни вже підписало. Зі Сполученими Штатами у нас немає такої угоди. Тобто у нас є той якийсь Будапештський меморандум, який ніхто не згадує, який не виконується. І коли очікувати на підписання подібної угоди зі Сполученими Штатами, хоча Ізраїль це не рятує, як бачимо. Тобто Чіп і Дейл не дуже поспішають на допомогу, так вони неквапливо сигару підкурили, ну потім допоможемо, так? Хоча угоду мають з Ізраїлем. І тут основне питання у негайній допомозі, як так сталося, що той ленд-ліз, про який багато говорили, він виявився, як Будапештський меморандум, ні про що, і він не був задіяний, а та допомога, яка б могла бути от корисною, от, власне, зараз, от в критичний момент, який є в Авдіївці. Знову ж таки, декілька питань в одному, я тоді... Ні-ні-ні, почну... давайте так, от угода, безпекова угода і ленд-ліз, все, це дві складові. Давайте навпаки, ленд-ліз, безпекова угода. Давайте так. Значить, акт про ленд-ліз, над яким насправді посольство працювало з першого дня, коли сенатор Корнен з цією ідеєю вийшов. Ми її обговорювали і дуже вдячні тоді, на той момент були, що Сенат і Конгрес його палату ухвалили. Тому що це було, нагадаю, після того, як нам виділили перший пакет допомоги на 13 мільярдів, і було незрозуміло, чи буде готовий взагалі Конгрес, вже тоді було зрозуміло, виділяти далі нам оці великі пакети допомоги грантової по трьом військовим програмам. Військова програма президентських виділень – це програма, по якій президент Сполучених Штатів віддає з власних запасів нам щось, і дві програми USAI і FMF, по яким закуповують зброю. Акт про ленд-ліз стосувався би проєкт програми президентських виділень, тобто, щоб нам можна було з власних запасів Сполучених Штатів не дарувати, а передавати в оренду чи в лізинг. Тобто це, от, ну, якщо почитати цей законопроект, це закон, вірніше, акт про ленд-ліз на дві сторінки, це він був про це. Дійсно, його не задіяли по одній простій причині, хоча ми його опрацювали повністю з Пентагоном, і він готовий був до застосування, тому що у нас за весь цей час Конгрес постійно виділяв на президентський дродаун достатньо грошей для того, щоб зброю, яка наявна, да, тому що ну сам законопроект він про те, як виділяти нам те, що є в запасах. Коли воно є в запасах, виділяли грантово. Було б більше, що Сполучені Штати готові видати своїх запасів, застосовували б лізинг чи оренду. Тобто не було з цим ніякої проблеми. Якщо ви подивитесь зараз, ми вибрали всі кошти, окрім президентських виділень. Це єдина програма, на яку у нас досі залишаються кошти. І по якій ми працюємо. Тому насправді, але навіть без додаткового бюджету на заміну у власних запасах Сполученими Штатами того, що вони нам віддають, ця програма не може бути використана. Тому навіть якщо б акт про ленд-ліз існував на сьогоднішній день, був дійсний, його немає до чого застосувати було б насправді. Він зараз не вирішив би нам питання, тому що цей акт не працює без або повноважень на заміщення і конкретних грошей, або додаткових бюджетів. Незважаючи на це, ми
і сенатор Корнен подав таку правку, ми в додатковий цей бюджет хочемо включити, і ми просимо Конгрес включити подовження акту про ленд-ліз на наступні роки, щоб якщо у нас буде така ситуація, що там грошей немає, а є що виділяти, то ми могли би його застосувати. Це просто для пояснення, що таке цей акт про ленд-ліз і як він працює. Повертаючись до безпекової угоди, яка чи угоди про безпекові запевнення, тобто у них є різні назви. Ми працюємо з Сполученими Штатами над цією угодою. Звичайно, ви абсолютно праві, ну, тобто нагальне питання зараз – це виділення коштів і допомоги, і зброї зараз. Тому що у нас насправді є рамкова безпекова угода, підписана на 5 років в 2021 році, вона теж є дійсна, яка надає можливість надавати, і ви тут правильно привели в приклад Ізраїль і інші країни. Тобто, ну, будь-яка безпекова угода, яка говорить про те, що ми будемо підтримувати ось так, це прекрасний стратегічний документ, вони теж потрібні, так само, як і стратегічна хартія, яка у нас є, яка дуже потужний документ, які закладають основу для співпраці, однак для того, щоб передавати конкретну допомогу, потрібні бюджетні призначення, які виділяє Конгрес. Тому без таких угод це зробити майже неможливо, і насправді багато хто недооцінює ту угоду, яку підписали в 2021 році, тому що без неї було би тяжко рухатись навіть по тому, що ми отримуємо ці, і це велика, значна допомога від Сполучених Штатів. Однак зараз пріоритет номер один – це все-таки виділення допомоги зараз і голосування, але над текстом угоди ми працюємо, я впевнена, що Сполучені Штати дуже швидко додадуться до сім'ї цих країн, які підписали угоди. Про безпекову угоду. Пані Оксано, цього року 9-11 липня у Вашингтоні пройде саміт НАТО, ювілейний, 75-й. Скажіть, якщо можете, про що зараз говорять в кулуарах, який максимальний результат може отримати Україна від цього саміту? Чи там взагалі може бути якийсь результат для України? Давайте я скажу деякі речі не так про саміт, можливо. Да? Тобто, перше, насправді членство в НАТО – це і є найреалістичніша і найреальніша гарантія безпеки. І саме тому Україна постійно це питання піднімає, саме тому, ну, це велика, як сказати, наше таке недопрацювання в минулому, да, що ми пропустили перше вікно можливостей на початку 90-х, коли інші країни вступали, що коли ми позбавлялись нашої ядерної зброї, ми не стали членом НАТО, що в 2008 році, коли президент Сполучених Штатів дуже активно хотів, щоб Україні надали ПДЧ, президент Буш тоді дуже багато особисто витратив зусиль на це, але, на жаль, і про це радник Ангели Меркель-Койскіна відверто писав в статтях про те, що вона зробила все, щоб цього не трапилось. Це те, куди ми маємо прийти, і насправді ми повинні, і це, до речі, велика частина нашої роботи тут, економічна дипломатія, робота по відбудові теперішній, майбутній, з компаніями. Ми постійно говоримо з компаніями про те, що вони повинні теж постійно говорити про НАТО, тому що реальна відбудова, реальна, ну, мирне, стабільне життя в майбутньому, можливо, буде тоді, коли Україна стане членом в НАТО. Тепер, зрозуміло, що є певні обмеження. Перше, як стати членом НАТО країні, яка знаходиться у війні. І це питання, ну, обговорення, дискусії, роботи юристів. Я не юрист, але я впевнена, що тут можна знайти різноманітні варіанти і так далі. Над ними ведеться постійна робота. Друге питання – це питання голосування всіх в НАТО. Тобто це рішення має бути одноголосним, і це рішення має бути ухвалене одноголосно, що всі члени підтримують цього. Минулорічний саміт, на якому створено Раду Україна-НАТО, і це дуже важливий інструмент, ми його активно використовуємо зараз. Ще раз, я не є послом України в НАТО, тому деякі речі я, ну, звичайно, ми з свого боку долучаємося, але тут це великий кусок роботи, яке посольство проводить, саме для того, щоб працювати над стратегічною метою, наше майбутнє членство в НАТО, ну і відповідно будемо бачити, наскільки чого зможемо досягнути, куди дійдемо до саміту, який буде в липні. Знову ж таки, питання не в саміті, питання в нашій стратегічній меті. Ми повинні дійти членством в НАТО. Чи не здається вам, що наша остання можливість, позаяк
те, що говорить Трамп про НАТО і про всіх учасників НАТО, можуть в майбутньому нас дискваліфікувати від участі, від того, щоб бути частиною Альянсу? Чесно, ні, не здається. Я думаю, що, ну, ще раз, ми працюємо дуже активно з обома партіями. Ми працюємо з, ну, тобто у нас, я не можу навіть сказати, з ким працюємо більше, іноді працюємо більше з республіканськими членами, інше з демократичними. Я, ну, скажімо так, коли була міністром фінансів, я була міністром фінансів якраз під час адміністрації Трампа. І тому більшість моїх контактів як міністра тоді були безпосередньо з кабінетом американським, республіканським. І, ну, ми ж плануємо нашу майбутню долю не на рік, правда? Америка – наш стратегічний партнер, незалежно від того, хто демократично тут буде обраний президентом наступний раз, і через раз, і ще через раз. Тобто Сполучені Штати є важливим членом НАТО. НАТО є, безумовно, тим безпековим альянсом, в який ми хочемо вступити. Тому тут просто питання працювати з усіма, переконувати всіх і рухатись вперед, іноді завдяки чомусь, іноді не зважаючи ні на що, але, ну, у нас немає іншого насправді вибору. Той світ, в якому розказували про якісь буферні зони, і тут, на жаль, в академічній спільноті, ми, знову ж таки, ще один напрямок роботи посольства, це деколонізація нашої історії, робота з університетськими, експертними тут колами, щоб їм нарешті донести, що більшість навіть тих людей, які нас підтримують просто, вони бачать весь нашу частину світу через призму російської пропаганди. Причому це не російська пропаганда зараз, це російська пропаганда під час Радянського Союзу і ще до нього. Ну, 400 років колоніального панування, чи це під виглядом великої російської культури, чи це під виглядом розказів про те, що нас не існувало, чи це незнання просто банально навіть української історії, чи історії більш широко нашого регіону. Дуже багато людей, наприклад, здивовані, коли ми розказуємо, що ми мали власну країну в 18-му році. Дуже багато людей не знають, що ми з фінами разом були в Лігі поневолених народів, вибороли незалежність разом. Дуже багато людей взагалі не знають про те, коли, що таке 1708 рік, Батурин і, ну, тобто, це все якби вимагає теж такої постійної роботи. Вона, здається, не пов'язаною зі зброєю, а насправді вона напряму пов'язана зі зброєю. Це ви, тому що, пані Оксано, це вже потопталися по Такеру Карлсону, розумієте? І тут питання, от скажіть, Зеленському так або ні? Тому що ми маємо завершувати, зважаючи на ваш графік, який вже озвучений. Зеленському варто давати інтерв'ю Таксону Карлсону чи ні? Дивіться, у нас величезний попит на інтерв'ю з президентом від всіх ресурсів. Ну, вивод. Я просто, чесно кажучи, думаю, що у нас є достатньо майданчиків для того, щоб донести нашу точку зору. А якщо ви помітите, ми даємо інтерв'ю всім абсолютно засобам, які реальні журналісти. Ну, чесно кажучи, чи треба давати було б інтерв'ю Дюранте, якщо б він зараз ще був живий? Я думаю, що ні. Ну, ясно. Зрештою, ми це теж обговорювали. Тут достукатися до американців, це історичну правду до них тяжко донести, насправді, тому що Путіну навряд чи вдалося донести щось, тому що американці під це засинають з чіпсами в руках і банкою пива перед телевізором. Тобто це зовсім невдалий крок, це вам не Росія, там, де всі будуть слухати таку маячню, і тим більше не Україна, де сидять і просто сміються, що діто, таблетки забув, значить, випити останній раз. Я вам щиро дякую, тому що ми вас навмисно не перебивали, здається, у нас вийшло дуже цікаве інтерв'ю, актуальне, і я б хотів продовження згодом, тому що питання завжди є. Дякую Дмитру за те, що він забезпечив вас у якості гостя на нашому спільному проєкті «Радіо UA Чикаго» та «Ukrainian Media Network». Дмитро Галан в Чикаго, Роман Скрипін в Україні, Оксана Маркарова у Вашингтоні, столиці масонства і взагалі світового заговору проти такої от білої і пухнастої так званої Російської Федерації. Дмитре. Слава Україні! Героям слава! Дай Боже здоров'я! І вам також спокійного вечора вдома. Дякую. Дякую.